На сході України за минулу добу 11 ворожих обстрілів. Один український воїн загинув і троє отримали поранення. Нагадаю, це сталося внаслідок підриву військової автівки на вибуховому пристрої. Відоме ім'я загиблого – це Роман Гуляк, боєць родом із Волочиська Хмельницької області. І ще одного армійця поранено внаслідок ворожого обстрілу. Бойовики і далі атакують позиції наших захисників із заборонених видів озброєння, зокрема, поблизу Водяного із мінометів 120-го калібру, а неподалік Опитного ворог гатив із протитанкового ракетного комплексу. З передової репортаж Ігоря Левенка. Селище Зайцеве. Фактично, це вже передмістя окупованої Горлівки. Лінія фронту пролягає через цей населений пункт. Колись тут мешкали люди, селилися подалі від міської метушні, а зараз ось така сумна картина. Днями ворог знову накрив цю територію із заборонених калібрів. Міни вибухали на подвір'ях, де й досі мешкають люди. Кожний метр землі тут позначений війною. Втім, такого давно не було, кажуть українські солдати. Довкола свіжі, глибокі вирви. Отаке тут всеосяжне перемир'я, іронізують бійці. Хоча для армійців це не дивина, вкотре ворог ігнорує всі угоди. Видно купу вирв, купу зруйнувань. Причому, що обстрілюють не тільки нас, обстрілюють місцевих жителів. У нас в селі їх дуже багато, там більше 200 чоловік. І от нещодавно на днях прилетіла в двір 120-та міна місцевим жителям. Міна 120-го калібру. Реєструються обстріли кожен день, так. На тому боці над своїми укріпленнями бойовики почепили російський триколор. Нашим видно, від кого вони мусять захищатися. Найбільшості, мені так здається, вже не сама ідея створення цих республік, а як просто як заробіток. Більше немає де влаштуватися на роботу, нікому він не треба, якщо там половина зміст позбавлення волі і цих наркоманів, то куди він піде на роботу? І вони йдуть, вони воюють, пострілять, нагодують. Бійці спостерігають за супротивником, спілкуються з мирним населенням і кажуть, на тому боці справи кепські. Горловський стерол закритий. Все, його не можна буде запустити, тому що у них нету сирля. Ну, це розпілято. Просто зробити Донбас як мусорник і все. От моє мнення. Тому що, ну, де тут, що тут? Все, заводи попіляться, все залишиться, як вижжена земля після цього все. А отже, солдати кажуть, мотивів бути у цих окопах у них задосить. Ну, вважаю, що треба бути тут. У мене два сина росте, внучка. Ну, я не хочу, щоб воно було от це у мене вдома. Не буде, воно просто перестане стріляти. Провокації йдуть постійно. Як сидіти на своїй території і бути терпілими, теж не варіант. З Донеччини Ігор Левонок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер».